Анатолій Полосков звернувся до краян стосовно перебігу вакцинальної кампанії і ситуації з ковідом, яка наразі склалася в цілому світі. Сьогодні Закарпаття відповідає жовтому рівню епідемічної небезпеки. Щоб якнайдовше втримати ці показники і не допустити переходу області у помаранчеву чи червону зону, нам потрібно нарощувати темпи вакцинації. Щеплення від коронавірусу – це єдиний дієвий спосіб захистити себе та близьких від інфекції, що охопила весь світ. Станом на 9 ранку 3 листопада в нашій області зафіксували 330 нових випадків коронавірусу, найбільше з яких в Ужгороді та на Тячівщині. Минулої доби, на жаль, 5 закарпатців померли від ковіду. Це не просто цифри, це людське здоров'я, життя. Це чиїсь мама, батько, донька, син, бабуся чи дідусь. Хвороба не обирає. Сьогодні пацієнтів, хворих на ковід, приймають у 13 лікарнях. Ліжка забезпечені киснем на 100%. Станом на сьогодні у Закарпатті забезпечено 1380 ліжок для хворих на ковід. З них 58% зайнято. Не забуваймо, що медична система має обмежений ресурс. Ліжкомісце нічого не варте без лікаря, котрий надасть хворому своєчасну допомогу. Але, на жаль, наші медики також хворіють та, на превеликий жаль, помирають. Будьмо свідомими та відповідальними. Тільки вакцинація дозволить повернутися нам до нормального життя. Центри вакцинації у нашому краї працюють безперебійно, і вакцин вистачить усім. В області діють 15 центрів вакцинації населення та 217 пунктів щеплення. Вакцини безпечні, рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я до використання, доступні та є на вибір. Вакцинація безкоштовна. Подолаємо пандемію разом. Бережіть себе та своїх близьких.